Цієї середи, 28 травня, на території підприємства «Кузов», що спеціалізується на локофарбових роботах, стався витік газу, який, на щастя, виявився навчальним. ВАТ «Мелітопольгаз» проводила планову перевірку готовності своїх співробітників до аварійної ситуації. Була проведена очередная проверка способности наших работников работать в экстремальных ситуациях. На сегодняшний день мы отрабатывали учения по утечке газа в комбытпредприятии. Сегодня ситуация ухудшалась тем, что в случае действительно, если бы была большая утечка, рядышком опасное предприятие по покраске машин, лакокрасочные изделия, поэтому концентрация этих паров лакокраски и газа могли привести к очень большим последствиям. За планом, співробітники товариства «Мелітопольгаз» щороку беруть участь у навчальних виїздах на різних об'єктах нашого міста. Один раз в году ми проводимо з підприємствами міста в жилому секторі, один раз по комбитам. Комбити вибираються різні. Нам ще ніхто із хазяїв не відказував, тому що це потрібне справа. Крім газової аварійної служби, в навчаннях взяли участь і інші спеціалізовані служби міста. Так як концентрація водна була вище норми єдиниці, тому були визвані служби міста. Для цього наші диспетчери позвонили в МЧС, скорую, міліцію. Скорая приїхала дуже швидко. И МЧС тоже приехали быстро, были готовы к работе в любой ситуации. За підсумками усунення аварійної ситуації, ліквідатори отримали позитивну оцінку своєї роботи. Сработали наши ребята хорошо, потому что приехали на вызов быстро в течение 7 минут, определили утечку, перекрыли. Действовали по всем правилам наших правил. Практично кожен мешканець Мелітополя користується природним газом. У зв'язку з цим ВАТ «Мелітопольгаз» планує і надалі регулярно проводити подібні навчання, які забезпечують готовність аварійних служб до будь-якої екстреної ситуації. «28 травня сільські голови району, депутати райради та районне керівництво зустрілися з представниками правоохоронних органів, щоб вкотре обговорити умови співпраці. Як завжди, запитань було більше, ніж відповідей. На початку заходу голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мордик зазначив, що правоохоронна система не тільки району, а й держави бажає кращого. На сегодняшний день не секрет, я не боюсь сказать этого слова, значит, что милиция на протяжении многих десятков лет, значит, в Украине, значит, она разрушалась. Она разрушалась и снутри, она разрушалась, значит, извне. Значит, то есть и то, что произошло на сегодняшний день и в восточных областях, значит, и в других, значит, там, где вы знаете, что произошло. Это следствие вот такой политики, которая велась в нашем государстве на протяжении многих лет. Під час засідання районний очільник закликав присутніх виробити алгоритми співпраці міліції та представників місцевого самоврядування. Але виступаючим, які оголошували проблеми, подекуди було важко стримувати емоції, бо претензій до правоохоронців назбиралося чимало. Вчора прийом посетителей должен был осуществлять участковый инспектор. Пришли три человека. Четвертый позвонил, попросил, чтобы он подъехал. В 10 часов его на месте нет. Появился он только после того, как инспектор по личному составу лично ему позвонил и потребовал прибыть на место приема личного состава. Бабушка, которая пришла на прием инспектору по личному составу в моем присутствии, заявляет, что я за каждый выезд участкового плачу ему по 100 гривен. Надо оказать им помощь, мы все им выделили кабинеты. Оргтехнику, пожалуйста, у меня участковый кабинет даже не заходит. Я ему говорю, вот тебе служебный транспорт, вот тебе водитель, вот тебе помощник. Он ни разу мне не взял служебный транспорт, потому что мой водитель с моим заместителем будет ездить с ним и будет видеть, чем он занимается. Участковый, он не работает. Вот, как бы говорили, пускай они звонят хоть иногда. За месяц я ни разу его не видел в сельском совете.
понимаете, своего Федотова. Владимир Владимирович, я не видел больше месяца на территории. Украли подсолнечное масло. Говорю, есть бандит, ходит, носит масло. Звоню, нет ему, взял, подарил оператору. Раскрытое преступление. Приехали, нашли. Вот так раскрываемое преступление. Окрім того, що дільничних інспекторів важко зустріти на підлеглій території, сільські голови ще поскаржилися на велику кількість нерозкритих крадіжок в населених пунктах. На сьогоднішній день вже не секрет. Більше 40 краж тільки по Сім'яновському сільському совету ні одна не розкрита. Людей грабять, причому грабять наглі, днем. Люди уїхали на обід, на 20 минут пішов із дому ограбили, причому грабять ті, у яких є гроші. Если цели свадьба, это 100%. Кто ушел на свадьбу, всех ограбили, кто не оставил дома соседей. Присутні висловили своє переконання в тому, що така ситуація склалася через об'єднання міського та районного відділів міліції. В організаційному плані я можу сказати одне, що об'єднання міста і району – це була велика помилка. І ось ці всі біди, які в нашому районі, це йдуть від того, починаючи від кадрів. Я разбирался, был один начальник милиции, потом Сергей Васильевич Лавиненко был, мы садились по кадрам, потому что, я понимаю, криминогенная ситуация в городе намного сложнее, чем в районе, в результате лучшие кадры работают, будем говорить, на, больше на город, потому что и проблем больше в городе. На сегодняшний день наши участковые, почему хочу сказать, не ваши, а это наши участковые, которые должны работать на территории. Они, к сожалению, 80% работают у вас в городе. Я своему участковому, когда не звоню, привод, отвод, довод, довод. Планировка. Начальник Мелітопольського міськрайонного відділу міліції Олександр Мельковський погодився, що існуючих спеціалістів катастрофічно не вистачає для наведення ладу на території міста та району. Міліції, як ви бачите, недостатньо для того, щоб вона виконувала всі задачі, які стоять перед нею. Крім цього, ряд об'єктивних, суб'єктивних моментів. Ну, всі ми бачимо, в якому состоянии, прежде всего, так сказать, имиджевом находится милиция, имидж подорван, и к этому приложили руки не только сотрудники милиции, которые, ну, в принципе, которым есть вопросы, да, мягко говоря, ну и средства массовой информации, другие силы. Своє бачення поліпшення криміногенної ситуації в районі висловив депутат Мелітопольської райради Євген Любцов. Специфіка роботи міліції дуже широка, але потрібен чоловік в відділі, який би непосередньо курував Мелітопольський район, хоча б навіть правонарушення по Мелітопольському району, по кожному сільському совету. Ми бачили і розуміли, що відбувається, де на кожній території. І можна було тоді вже говорити, де у нас проблема, де ми что-то можем закрыть и так далее. Это вопрос, который в организационном плане, я думаю, необходимо решить с вами через область. Это, я думаю, не проблема решить этот вопрос. На дорікання щодо роботи правоохоронців заступник начальника міськрайонного відділу міліції Олександр Букач зазначив, що дільничні володіють ситуацією на територіях, але через об'єктивні причини не завжди можуть виїхати на місце подій. О том, что они не владеют оперативной обстановкой на территории, не согласен, потому что вся сформируется на утро ежесуточная сводка, которая мною лично, участковым инспекторам милиции в 8.00, доводится до всего личного состава службы блока общественной безопасности. Каждый знает, что на территории происходит, но какие-то ряд объективных либо субъективных причин не дают работать по горячим следам, по этому преступлению. Поэтому люди выезжают с числа следственно-оперативной группы, групп быстрого реагирования, а также других подразделений. Також він розповів, що в районі відновлять патрулювання населених пунктів. При Мелітопольском городделе формируется, значит, рота патрульной службы 92 человека, значит, подразделение СИЧ, которая будет осуществлять охрану общественного порядка. Когда мы закончим митинговать, а митингуем мы уже 4 месяца с вами, еще неизвестно, но только сам Алексей Александрович Ревенок знает, сколько еще мы будем митинговать. Вот. И охранять общественный порядок в городе, соответственно, мы будем выделять все меньше и меньше людей в район. У завершенні засідання Олександр Мордик зазначив, що для підтримки правопорядку в районі необхідно було б створити муніципальну міліцію. С решением вопроса о создании муниципальной милиции, значит, это будет милиция, которая будет
создана на территории, финансироваться, значит, с бюджета этой территории, отвечать, значит, громады за ту работу, которую они должны, значит, выполнять. Скажем, и тогда ситуация, я думаю, значительно поправится. Этот вопрос, значит, поднимается на сегодняшний день. Какое время он будет решен? Ближайшее время? Не ближайшее? Ну, я ответить вам на сегодняшний день не могу. У підсумку довгих дебатів новопризначений начальник міськрайонного відділу міліції Олександр Мельковський запевнив присутніх, що докладе максимум зусиль для підвищення іміджу правоохоронців на віреній йому території.